Новорічні, але моторошні. Коли Дніпро вбралося у святковий антураж, в мережі почали з'являтися фотографії цих персонажів. Містяни писали про дитячі фігури, зроблені з дощику. Мовляв, їхній вигляд лякає і дітей, і дорослих. Такі фігури є на центральній площі Дніпра, а також в інклюзивному парку біля облдержадміністрації. Але якщо маєте бажання сфотографуватися з цими стражками, покваптеся, їм недовго залишилося. У прес-службі міської ради зазначили, святкові персонажі на балансі комунального підприємства «Міськсвітло». Прикрашають місто ними востаннє, бо в наступному році спишуть, як застарілі. На старті вже нібито чекають більш сучасні атрибути, які відповідають вимогам часу. Але серед батьків та малечі є й ті, хто з такими новорічними фігурами попрощатися ще не готовий. Вони за цими незграбами навіть будуть сумувати. В принципе, она красивая, только вот сейчас из-за погоды, что дожди, они стали вот грязненькие. Хотелось бы, чтобы их привели в более лучший вид. Вечером они горят, и абсолютно этого не мешает, что они там какие-то сумнибы. И вечером все горит в огнях, поэтому детям очень нравится. Моего ребенка они пугают, да. Льва она боится. Телепузика вообще тяжело объяснить, что это такое, никто не знает. Вот этих вот манекенов она тоже боится. Мои дети не пугаются, у меня их четверо.